Від хати до хати йдемо колядувати, народження Христа прославляти. Все Закарпаття знову колядує в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Вже восьме тут в Старому селі пройшов обласний фестиваль під назвою «Коляди у Старому селі». На сцену один за одним виходять колективи із різних куточків Закарпаття. Всі вони доносять присутнім гостям свої колоритні колядки та щедрівки. На фестивалі представлений 21 колектив із усіх районів області. Всі колективи представлені всіх районів. І гостями ми запросили професійний колектив з Тернопільської філармонії, академічний ансамбль народної музики «Візерунки». Атмосферу фестивалю влучно описують туристи, які із задоволенням спостерігають за яскравим дійством як на сцені, так і у всьому старому селі. Були тут і у цьому старовинному містечку, але ви знаєте, коли як турист приходиш і дивишся тільки ззовні, то це зовсім інше відчуття. Коли ти сьогодні всередини дивишся саме це свято, коли кожна хатинка, вона сьогодні жива тими людьми, які представляють свій регіон. А поки гості фестивалю насолоджуються колядами на сцені, від хати до хати приймають коляду господарі. Звичайно, не обходиться і без частування колядників, які співають не тільки українською, але й словацькою мовами, а також відновлюють давні традиції Закарпаття. Ми будемо обов'язково і на сцені, ми представляємо коляду від словацької общини, будемо колядувати по-словацьки. У нас трошечки інакші колядки, ніж всі співають традиційні, тому що ми їх збираємо з усіх усюд. Це і з Львівщини, і з Словаччини, і з Поділля. Над вертепом звізда ясна, небо засіяла. Дякую.